що ти платиш? Так? Що тут сотеньки пускаєш, так? Ну що, папа вже буде тепер постійно старостити. П'ятирічний Мар'ян Садовський вперше обіймає тата за понад 2,5 роки. Чоловіка повернули з російського полону понад тиждень тому. Мар'ян дуже плакав, а потім, коли тато обняв, він опустив оченята і почав сміятися. Боявся на тата ж подивитися і каже, а наш тато не страшний, він гарний, молодий. Я так довго ждав, казав 100 тисяч мільярдів. Дуже сумував, дуже. Про те, що Сергій вже вдома, дізналися вже після обміну, каже Ольга Садовська. 14 вересня їй зателефонували з координаційного штабу. Я просто не могла повірити в те, що почула. У мене і запаморочилася голова, і ноги підкосилися, і голос задрожав, і пішли сльози на очах. Після відбувся довгоочікуваний дзвінок від Сергія. Він сказав, що я живий. Мар'ян називав по телефону на нього дядя Сережа. Для мене це був шок, до чого доводить війна. Ніколи не думала, що моя дитина буде тата називати дядею. Сергій Садовський потрапив у російський полон під час бою в квітні 2022 року на Луганському напрямку. Наставляли автомат до голови, де хотіли їх розстріляти, але підійшов напарник російського ворога і каже, не стріляй. Приказ від головного начальника, що взяти їх живими, як полоненими. Спочатку військового відвезли в СІЗО, а далі у колонію в Луганській області. В нього 2 поранення в ліву. В ліве плече і ближче до лівої нирки. Там дуже важко. Його врятувало те, що він читав книги і прочитав молитву. Ольга каже, інформацію про коханого збирали по крихтах і лише через 1,5 роки дізналася, що Сергій перебуває в полоні. 1,5 роки він у мене рахувався на нашій стороні як безвісті, а російська сторона публікувала про нього, що він мертвий. Я підписалася на всі пошукові групи, вийшов полонений. І сповісти про те, що він, мій чоловік живий в полоні. Чекаючи на повернення чоловіка, Ольга разом із Мар'яном щотижня брала участь в акціях на підтримку військовополонених у Запоріжжі. Зізнається, після 2 років боротьби та очікування її син почав потроху зневірюватися, що тато повернеться. Каже, мама, мабуть, нашого тата в землю закопали, бо його не обмінюють. А я кажу, ні, він живий, не думаю про це так. Мені снився він як живий, і я просто вірила, як ото маленька дівчинка в ці сни, і мені так легше було жити. За час полону Сергій схуд на 20 кілограмів. Нині йому надають усю необхідну медичну та психологічну допомогу, каже Ольга. Після відновлення хоче з'їздити з родиною у подорож, придбати будинок та посадити дерево. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.